Лівий берег – продуктова база на Байкальській. Тут беруть продукти як оптовики, так і прості містяни. На в'їзді, можете бачити, величезна черга з машин. Народу багато. Навколо прилавків чимало охочих запастися товарами першої необхідності. Люди виносять цілі пакунки із туалетним папером та макаронами. Два пакети макарон, от пакет цей і пакет цей. Крупи, так? Да. Вам це на скільки вистачить? Ну, на троє. Ну, на місяць, наверное. І що соль морську? А ну, є вона? Сказали, тут немає солі взагалі. Продавці ж показують величезні гори із борошна, гречки та паки з олією. Заспокоюють, жодних проблем із поставками. Ну, от сьогодні поставка є. Старі запаси поки є. Ну, все в асортименті є у нас. Макарони, крупи, сахар, соль, уксус, ну все, дрожжі. Вчора у деяких супермаркетах Дніпра полиці із крупами, борошном, ба навіть туалетним папіром були напівпорожніми. Люди активно закупалися наперед. Овочі для борщика, мандарінки, яблочки, всього по чуть-чуть. В основному це те, що от звичайне, тільки чуть-чуть більше беремо. Чуть-чуть в основному. Проте ось сьогоднішні кадри із центру міста. Лише на одній полиці є прогалини в пакунках. На житломасиві Покровській у супермаркеті взагалі все заставлено вщерть. Представники одної з великих торговельних мереж пояснюють, вчора стався типовий сплеск активності покупців через карантин. Так буває завжди, коли влада анонсує масштабні зміни в роботі країни. Втім, наразі ситуація під контролем. Всі магазини та вулиці комплектовані товарами в повному об'ємі. Отже, укомплектовані і сформовані достатні товарні запаси для того, щоб забезпечити безперебойну поставку товарів і продукції на полки магазинів. Проблеми можуть виникнути лише з деякими імпортними товарами, проте їх оперативно обіцяють замінити на національного виробництва. В аптеках ж й досі переважно немає захисних масок, натомість у наявності антисептики. Ну, то, що є у нас зараз в наличі, це антисептик для рук з содержанням спирту не менше 70%. В составі ще мається гліцерин для увлажнення, так как спирт пересушивает кожу. И мыло антибактериальное, то есть обязательно сначала руки с мылом. Да. Із іншими групами ліків наразі жодних проблем, навіть імпортними. Фармдистриб'ютори працюють в штатному режимі, і на препарати, які звичайного, скажімо так, спросу, да, то нету такого ажіотажного спросу, відповідно, товари є в повному об'ємі, і може бути тільки временна дефектура в зв'язку з перерегістрацією товару. Нагадаємо, президент України Володимир Зеленський пообіцяв, що незабаром в аптеках з'являться засоби дезінфекції та захисні маски в достатній кількості та за демократичними цінами. Владислав Авдієнко, Єгор Любарщук, Андрій Чабаненко. Новини 11 каналу.